розвиток, і це, мабуть, вплинуло. Дисидент Микола Горбаль зберіг у домашній галереї приблизно 2000 робіт брата-художника із синдромом Дауна. Пригадує, Богдан не ходив до школи та не вмів писати і рахувати, проте постійно малював. Я соромився його, що й голова тряслася, він такий був. Я почуваю зараз цей тягар, що я належно не оцінив свого брата. Потім сталося так. Мама тим підпалювала в печі, бо Богдан трохи тих малюнків і треба розпалити. І брала. Тато приносив йому, купував зошити мені і йому. І він то собі, мама то не залишив, він собі там щось бацькає. Цінність робіт Богдана Микола зрозумів у 1971 році в засланні. Мене в 71-му році привозять до Гордові в табір. Ведуть колони в'язнів із промзони в жилзону. Конвої, пси, автомати, військові. Я жахнувся. Вони всі такі одинакові, стрижені, всі в сіреньких костюмах, ті колони. Я думаю, та ж Богдан це все змалював. Думаю, господи, якась містика. Я пишу, мамо, не викидайте ті малюнки. Богдан помер у 1998 році. У 2012-му Микола створив галерею Богдана в родинному будинку в селі Летяче Товстенської громади. Крім того, виставки його робіт уже неодноразово проводили в США та Європі. Де бачив це Богдан, я не знаю. Як я назвав це колись цю картину «Заручники», бо це видно, що це ніби якась зброя, а це маса людей там внизу. Це я назвав над прірвою, бо прийшла знову якась натовп людей перед якоюсь прірвою стоїть. Але я не знаю, що я не можу давати пояснення, що мені питаєте, що це значить. Я не знаю, що це значить. Потім я вирішив не давати це ніякі назви, бо я ставлю перед фактом, що це так не служить. Я не знаю, що думав Богдан. Оце кажуть, а це ж кубізм, це ж чиста форма. А чому він фарбами не малював? Це все ж фарбами. Кажуть, та ні, це не фарба, він не мав. А чому він не малював фарбу? Бо то ніхто йому не давав. Я приїжджав з Борщева, привозив йому альбом, тому всі роботи А4, всі роботи кольоровим олівцем. Потім виявляється, що ця техніка називається слинений олівець. Що це він таке враження, ніби це фарбою, але це всього-навсього слинений олівець. Частину малюнків Богдана також перенесли на будівлі на обійсті Горбалів.